Дмитро. У нас была просто такая дилемма, прям страсть, как бы, в плане дружбы. Поэтому я прошу сюда Сергея Руденко и Максима Шилко. Реально маленькие призы, такие небольшие, маленькие совсем. Я прошу вас не уходить, у нас это не все. Дальше у нас... И я постриг отдаю с нашим спонсором Максиму Гонтаренко, который сделал нереально сложную технически линию, которая может быть когда-нибудь тот, кто не видел, увидит, тот, кто видел, тот просто удивился, да, Максим, сложно было. Я Шелков спрашиваю, ты согласен со мной, сложно было. Поэтому вот у меня тоже вот такой маленький подарок от нашего спонсора. Вот, похлопайте еще раз. Теперь... Как вы думаете, кто? Она же дата. Кто? Вадим, правильно, Вадим, третье место. Доброго дня, шановні жовтоводці та гості міста! Як настрій? Вітаємо вас з Днем міста та з Днем Шахтаря! Нехай гордий дух наших предків додає всім нам сили, величі та наснаги, впевненості та надії на кращу долю. Тому урочисте зібрання, присвячене Дню міста та Дню Шахтаря, оголошується відкритим! Ще не мема України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть на
Сьогодні на адресу усіх жовтоводців звучать слова вітання та подяки за щиру працю щодо розбуду нашого міста. Тож прийміть вітальні слова від голови Дніпропетровської обласної ради Пригунова Гліба Олександровича, який надіслав на адресу жовтоводців вітальний лист. Шановні мешканці міста Жовті Води, щиро вітаю вас з 59-ю річницею славетного міста. Це свято об'єднує усіх, кому дороге місто, його вулиці, будівлі, сквери, парки і хмари, його минуле трибудове сьогодення. Ваше місто – трудівник, борець, митець. Завжди молоде, воно з кожним роком стає затишним і комфортнішим, приваблює інвесторів та гостей. Та й найбільше надбання міста – його справжня окраса та гордість. Саме ви, шановні мешканці. Адже саме завдяки вашому натхненню, самовідданості, професіоналізму та наполегливості живуть і возвеличуються Жовті Води. Я дякую кожному з вас за всі добрі справи, вчинки, наміри та починання, спрямовані на розвиток та благополустрій рідного міста, покращення його добробуту. Бажаю кожній вашій родині здоров'я і процвітання, миру і злагоди, щастя і добробуту, здійснення усіх світлих мрій та сподівань, успіхів і всіх життєвих насправах. З повагою, голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов, ваші оплески. А я запрошую на цю сцену заступника міського голови Глазиріна Євгенія Миколайовича та заступника міського голови Харитонова Ігора Борисовича. Щиро вдячний за надану можливість сьогодні. Що ж, шановні жителі міста, шановні гості нашого міста, від щирого серця та за дорученням міського голови дозвольте привітати всіх нас з вами з таким чудовим святом – днем народження нашого міста. Адже ви знаєте, постійно перебуваючи в якихось відрядженнях, сидиш, спілкуєшся з представниками адміністрації інших міст, слухаєш, які в них є проблеми, як складається їхнє життя. І коли слухаєш і це говориш, тоді дійсно усвідомлюєш, в якому насправді чудовому місті ти живеш. Життя так складається, доля наша складається так. Я народився не в цьому місті, але в цьому місті народилися двоє моїх дітей. І тому сьогодні я з гордістю також можу сказати, що я також разом з вами жовтоводець. І це ім'я для мене наповнене певною гордістю, певною повагою за наше місто. На сьогодні ми намагаємося докласти усіх можливих зусиль, щоб наше місто було таким же яскравим, таким же чудовим. І безперечно, історія нашого міста нерозривно пов'язана з життям державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», черговий день народження якого ми з вами сьогодні також і відзначаємо. Хочу приєднатися до того привітання, яке вже прозвучало сьогодні на адресу і жителів нашого міста. І також хочу сказати, що ми чудово знаємо, усвідомлюємо, розуміємо ту роль, яку відіграє цей комбінат сьогодні в житті нашого міста. І користуючись нагодою, я хочу надати також слово іншому заступнику міського голови, який донедавна також був членом трудового колективу даного чудового підприємства. Зі святом ще раз всіх вас! Шановна громада, шановні жовтоводці, зі святом вас, зі святом міста. Мені дуже приємно, що я майже 10 років присвятив державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Шановні жовтоводці, я хочу вас привітати з тим, що в нас мирне небо над головою, в нас молода команда. Ми розуміємо всі проблеми мешканців, ми намагаємось працювати з цими проблемами, вирішувати їх і намагаємось робити життя в місті набагато краще, тому що ми саме тут живемо. І сподіваюся на те, що та праця людей, яка фактично сьогодні відбувається на шахтах, відбувається просто тут, напроти фонтану, трьох канів, яка краса нас очолює, розумієте, мені дуже хотілося вам всім сказати, що дуже б хотілося, щоб
діточок було ще більше тут. Хотілося, щоб робочих місць ще більше було, щоб заводи відкривалися. І ми будемо намагатись все робити. Тому я вас хочу ще раз привітати, а саме вітаю вас з Днем міста, з Днем Шахтаря, зі святами вас. Хай буде все добре. Жовті води – місто особливе. Для кожного з нас це місто нашої долі. А значить, і люди, що живуть в ньому, теж особливі. Серце і душа, минуле, сьогодення і майбутнє – це, передусім, всього жителі Жовтоводці. Тому за сумлінну самовіддану працю високий професіоналіст, активну життєву позицію, почесної грамоти голови Дніпропетровської обласної ради нагороджується. Ветеран праці, голова первинної організації ветеранів «Надія» Федосова Марія Михайлівна. Ваші оплески. Грамотою Дніпропетровської обласної ради ветеранів України нагороджується Пузирей Анатолій Іванович, ветеран праці, голова первинної організації ветеранів Жовтоводського управління будівництва. Пузирей Анатолій Іванович, оплески. За багаторічну сумлінну працю, активну участь у громадській роботі і по соціальному захисту ветеранів війни та праці, патріотичному вихованню підростаючого покоління та з нагоди Дня міста та Дня шахтаря, почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради нагороджується Стеба Анатолій Васильєвич, член міської ради ветеранів Жовтоводської організації ветеранів України. За сумлінну бездоганну працю, високу професіональну майстерність, вагомий особливий внесок у забезпечення діяльності паливно-енергетичного комплексу України та з нагоди Дня міста та Дня шахтаря подяка міського голови нагороджується Поплавському Євгену Миколайовичу, інженеру-програмісту відділу інформаційних систем інформаційно-обчислювального центру державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Оплески, оплески, будь ласка! Самолюк Олені Олексіївні, адміністратору Центру народної творчості, культури і досугу Служби соціальних побутових об'єктів Державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». За вагомий внесок у розвиток та популяризацію української історії та культури, виховання у молоді відчуття єдності та українського духу, національного патріотизму, гордості за свій край та з нагоди Дня міста, подяка міського голови, оголошується Артеміч Алі Васильівні, художньому керівнику комунального закладу культури «Будинок культури «Родина». За особистий внесок у проведення культурно-освітньої роботи, високу творчу майстерність і професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня міста, подяка міського голови оголошується святковій агенції Альони Вінник. А саме, Віннику Денису Валерійовичу, волонтеру, співорганізатору та члену творчої ініціативної групи святкової агенції Альони Вінник. Бочар Юлії Віталіївні, волонтеру, співорганізатору та члену творчої ініціативної групи святкової агенції Альони Вінник. Бочар Юлії Віталіївні, ваші оплески. Зотіковій Олександрі Геннадіївні, волонтеру, співорганізатору та члену творчої ініціативної групи святкової агенції Альони Вінник. Як вираження вдячності та пошани за діяльність та на користь нашого міста,
У 1968 році було започатковано присвоєння звання «Почесний громадянин міста». Тому рішенням Жовтоводської міської ради 7-го скликання від 29 червня 2016 року за високі досягнення у галузі освіти, за видатні досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді, значні особливі заслуги перед територіальною громадою міста, активну громадську діяльність та з нагоди відзначення Дня міста, звання «Почесний громадянин міста» присвоєно Ткаченку Віктору Олександровичу! Оплески, оплески, оплески! Віктор Олександрович Ткаченко! Почесний громадянин міста! Ігор Олександрович, будь ласка, два слова. Шановні жовтоводці, я щиро вітаю вас з святами і святом незалежності України, і Днем Шахтаря, і ювілейним святом Східного гірничо-збагачувального комбіната. Я щиро вдячний за те, що сесія депутатів виразила таку довіру і обрала мене почесним громадянином міста. 45 років на ниві освіти дають мені запал працювати ще трохи. Я вас вітаю. Спасибі. Всього найкращого. Вітаємо ще раз бурхливим оплесками Віктора Олександровича Ткаченко, почесний громадянин міста. Місто Жовті Води має глибокі історичні корені, славну історію, багаті традиції. Але історію сьогодення, затишок і комфорту нашого місті для майбутніх поколінь жовтоводців будуємо ми з вами сьогодні. Вже стало доброю традицією щорічно до Дня міста проводити міський конкурс на кращу прибудинкову територію комунальної та індивідуальної забудови. 2016 рік не виключення. Цього року конкурсна комісія підвела підсумки, і сьогодні ми відзначаємо кращі подвір'я, оселі, які є окрасою нашого міста та роблять його красивішим, затишнішим, комфортнішим і приваблішим. Під ваші оплески вітаємо! Пацькуватому Олексію Володимировичу оголошується подяка міського голови. Вулиця Пожежна, 8, за зайняте перше місце у міському конкурсі на кращу прибудинкову територію індивідуальної та комунальної забудови міста Жовті Води в номінації «Краща прибудинкова територія комунальної забудови». Цапкуватий Олексій Володимирович, ваші оплески! Я хотів би зазначити, що ці люди роблять наше місто дійсно дуже гарно. За зайняте друге місце у міському конкурсі на кращу прибудинкову територію індивідуальної та комунальної забудови міста Жовті Води, вулиця 8 березня, 52. Оголошується подяка Козаковій Вірі Дмитрівні. За зайняте третє місце у міському конкурсі на кращу прибудинкову територію індивідуальної та комунальної забудови міста Жовті Води, вулиця Богуна, 40. Подяка оголошується Іванову Андрію Борисовичу. Оплески, оплески, будь ласка. Ще є нагороди. Подяка міського голови оголошується за зайняте перше місце в міському конкурсі на кращу прибудинкову територію індивідуальної та комунальної забудови міста Жовті Води в номінації «Краща прибудинкова територія індивідуальної забудови». Тому вулиця Пірогова, 36. І подяка оголошується Овчаренко Тамарі Григорівні. А оплески лунають, і музика звучить. Перше місце Овчаренко Тамара Григорівна, ваші оплески.
за зайняти друге місце в міському конкурсі на кращу прибудинкову територію в номінації «Краща прибудинкова територія індивідуальної забудови». Провулок Вишневий, 1/2. Прохоровій Валентині Володимирівні оголошується подяка міського голови. Також подяка міського голови за зайняте третє місце у цій ж номінації «Краща прибудинкова територія індивідуальної забудови». Подяка оголошується Шепеленко Тамарі Пальвні, вулиця Пирогова, 31. Будь ласка. Дякуємо заступникам області нагородженим. Ми продовжуємо наше свято. Люди, що народилися і живуть у місті, творили його історію. Будують, навчаються, прославляють жовті води. Все це любов до малої батьківщини. Прагнення будувати, працювати, творити заради спільної справи. Процвітання Жовтогорського краю. Тому і пісня так і називається «Рідний край». Будь ласка, я запрошую на сцену Шкворець Ганна. Ваші оплески! Де пахучі поля, де калина цвіте, там дарує земля нам зерно. Мочиш ноги в росу, ось верба запліта, срібну стрічку косу. Та коли зацвітуть сади луки і поля, зірка в воду впаде, тут завмер світ увесь, нема краще ніде. Дали життя і турботу мені, зі мною
кров'ю раділи, страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Здоровье и спорт. Сильное, красивое, стройное и здоровое общество. Вот что круто.
Я представляю клуб Help Me, который дает возможность каждому стать тем, кем он мечтает. Вот такой девиз клуба. И представляю на сцене Полину Хало и ее команду. Он же спортстудия Полины Хало. Ваши оплески, клуб Help Me! Коротко и понятно. Клуб Help Me. Помоги мне. Ваши обыски, Жовтовольцы, здесь свято!